26 липня відбулося пленарне засідання 23-ї сесії Сумської районної ради. В порядку денному – розгляд депутатських запитів, зміни до складу постійних комісій, майнові питання. Щодо результатів діяльності Сумського районного управління поліції за 2022 рік та ключових моментів евакуаційних заходів у громадах Сумського району проінформував Ігор Кісільов. Поліцейські, звісно, залучаються до цих заходів, вони залучені. У нас одна з основних функцій – це недопущення мародерства в цих населених пунктах, тобто супроводження колон з людьми. Ми допомагаємо владі, разом розроблені плани цих заходів. Також депутати заслухали звіти Сумської районної державної адміністрації про виконання бюджету, програм економічного розвитку та соціального захисту населення. Дискусійним виявилося питання щодо прийняття з комунальної власності Лебединської громади до Сумського району мостового переходу у селі Кам'яни. Питання це вже стоїть так на моїй пам'яті десь, мабуть, більше 10 років. От питання в тому, що є у нас безхозний мост. Село Кам'яне, скажу так, відверто, в технічному стані він вже так плачевний, не то що плачевний, він вже аварійний. Його по великому рахунку треба закрити. Ми розуміємо, що я розумію, як директор ДП «Дорог Сумщини», що мост не на нашому балансі, якщо б він був на нашому балансі, ми його відремонтували. У нас патова ситуація в тому плані, що мост не належить нікому. Тобто на сьогоднішній день проводяться деякі заходи щодо з безхозного стану, щоб взяла або райадміністрація взяла його собі на баланс, як юридична, скажімо так, рада, я вибачаюся, да, райрада. Для чого? Або залучити кошти, що вже проводиться Геннадієм Олександровичем питання щодо залучення донорів, інвесторів. Або якщо обласна державна адміністрація забере його собі на баланс, тоді будуть якісь кошти на нього виділені, щоб він був відремонтований. Наслідком тривалої дискусії стала відмова фракції «Європейська солідарність» підтримати запропоновану ініціативу, після чого депутати від ЄС покинули залу засідання. Сьогодні пройшла 23-я сесія Сумської районної ради. На сесії було там заплановано там ряд питань. Частину питань, основну частину ми розглянули, прийняли рішення. До речі, депутати голосували одноголосно, але, скажімо так, виникло спірне питання з боку фракції Європейської солідарності стосовно міст у селищі Кам'яному Лебединського бувшого району, це Лебединська громада. Ми запропонували його прийняти на баланс Сумської районної ради, провести відновлювальні роботи, він в аварійному стані, але депутати з Євросолідарності були категорично проти, вони полишили засідання, це рішення не прийняли. Досі проблемним питанням залишається неприйнятий бюджет на 2023 рік у Степанівській громаді. До речі, єдиній в Україні. Тимчасова контрольна комісія Сумської райради впродовж 3 місяців своєї діяльності вичерпала всі можливі механізми задля вирішення ситуації. Не вдалося зачитати звіт про комісію, про рішення комісії, яку я очолюю з приводу неприйняття бюджету Степанівської селищної ради, тому теж це важливе питання, яке ми хотіли донести до депутатів про пропрацьовану роботу, яка відбулася. Тому це також я вважаю, що деструктив з їхньої позиції, якраз кворум був, але в зв'язку з тим, що представники фракції «Європейська солідарність» покинули зал засідань, сесії пройшлося закрити. На засіданні нагороджувальної комісії Сумської районної ради 21 липня депутати одностайно винесли на розгляд сесії питання нагородження почесними відзнаками Сумської районної ради військовослужбовців Збройних сил, МНС України, енергетиків та медичних працівників. Через рішення депутатів фракції «Європейська солідарність» достроково завершити свою роботу на сесії, урочистості перенесено на наступне засідання.